Світ дорослих і світ дітей часто переплітаються, але у дітей є свій, особливий погляд. На радіо 49 «Паралель» завітали юні журналісти медіа-студії «Генерація UA», аби поділитися власним баченням життя. Вітаю вас на радіо 49 «Паралель». За мікрофоном я, Віка, і сьогодні я розповім вам про 5 природних явищ, які можна побачити тільки взимку. За вікном, мабуть, вже скоро буде сніг. Зима підібралась так непомітно. Не віриться, що вже не літо, сонечко не гріє і не цвітуть квіти. Зима не менш красивіша пора року, про яку ми і поговоримо. Небо завжди дарує нам 14 візерунки, якими ми із задоволенням милуємося кожен день. Жителям Мурманську неабияк пощастило, бо саме там найчастіше час від часу можна спостерігати за перламутровими хмарами. Коли ти бачиш цю красу на власні очі, нібито опиняєшся у казці. Вони з'являються перед світанком чи відразу після заходу сонця, обов'язково при низькій температурі. Наступне явище, про яке я розповім, це снігові валуни. Найчастіше вони формуються в форму циліндра. Це відбувається під дією вітру, який розшаровує і закручує сніг. Утворення снігових валів передбачає одночасно кілька умов. Відкритий простір, покритий пухким снігом, і вітром, швидкість якого буде закручувати валики по поверхні, але й не зривати їх з місця. Всім відомо, що льод набуває різні чудернацькі форми. А чи чули ви про волохатий лід, чи про лід, який цвіте на поверхні води? Говорячи про волохатий лід, то він росте холодними зимовими ночами на гниючих деревах під впливом грибку. Дослідники вважають, що його нитки формуються в результаті сегрегації льоду. Явище, яке відбувається при замерзанні вологих і насичених водою гірських порід. А ось щодо квітучого, то він неймовірно рідкісний і формується, коли дме вітер. При низькій температурі коливання на поверхні замерзають кристали. Всі знають про звичайні вулкани з гарячою лавою та небезпечними газами. Проте не всі знають про крижані вулкани. Такі вулкани виважають не лаву, а розтоплений лід. Механізм роботи таких вулканів дуже схожий зі звичайними. Під поверхню землі утворюється тиск, який призводить до виверження. Їх можна побачити в зимові місяці, коли вся округа Великих озер в Північній Америці замерзає. Коли під час хуртовини трапляється грім та блискавка, на додачу йде сніг, холодна погода. Повітря поблизу землі тепліше, ніж повітря над ним. Можливо спостерігати снігову грозу. При зіткненні частинок нестабільних потоків один з одним накопичуються електричні заряди, які потім проявляються у вигляді блискавки. На цьому все. А з вами була Віка. На все добре! Проєкт «Генерація UA» функціонує в рамках програми «Сприяння розвитку міжсекторного партнерства в цілях захисту інтересів дітей», долучення ВПО до активних учасників процесу, що реалізується за ініціативи Дитячого фонду Німеччина та МВФ «Жовто-блакитні крила», за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.